Оточення ще чинного гаранта Петра Порошенка знову викликають до ГПУ. Правоохоронці вдруге вирішили вручити підозру колишньому голові адміністрації президента Борису Ложкіну, його заступнику Олексію Філатову та екс-очільниці Нацбанку Валерії Гонтаревій. Їх підозрюють у причетності до справи Курченка, олігарха-втікача часів Януковича, який розкрав понад 5 мільярдів гривень у Нафтогазі та банківському секторі. Першою чекали на Валерію Гонтареву, у зазначений час вона не з'явилась. Вони ж не раз літали до Коломойського, до Швейцарії та Фірташа до Австрії, тож нехай прилітають до Лондона. Гонтарєва також заявила, що живе і працює у Лондоні, тому сенсу їхати в Україну не бачить. Також у ГПУ чекали на Філатова, заступника керівника адміністрації президента. Йому разом з Борисом Ложкіним, екс-головою адміністрації президента, інкримінують розкрадання понад 440 мільйонів доларів. До ГПУ ніхто таки не прийшов. Я зараз перебуваю на роботі в адміністрації президента. Випадки і порядок виклику особи повісткою дуже добре регламентовані кримінально-процесуальним кодексом. Поки деякі слідчі займаються публікаціями різних матеріалів в інтернеті, тобто піар-активністю замість виконання вимог кримінально-процесуального кодексу, підстав реагувати на такі публікації немає. Не дочекалися ГПУ і на екс-очільника адміністрації Порошенка Бориса Ложкіна. Його прес-секретарка заявила, що ніякої підозри ніхто не отримував і вважає, що це все заради піару. Появлення імені Бориса Ложкіна в матеріалах розслідування Генеральної прокуратури і публічне об'явлення о подозрении йому сотрудникам ГПУ, очевидно, були задумані як поводи для медійних скандалів і являються совершенно необоснованими. В цивилизованной юридической практике публикация повесток в интернете, как и уведомление о подозрении, невозможно. Мы убеждены, что налицо особенный избирательный подход к делу. Підозри ГПУ намагаються вручити не вперше. Перед першим туром виборів 28 березня вже була спроба надати повістки. Проте тоді доказів не знайшли, та й не було доручення прокурора. Але після виборів всі порушення раптом усунули. Андрій Лисенко, речник ГПУ, вже прогнозує подальший розвиток ситуації. У разі, якщо особа не прибуває за повісткою на допит, без поважних причин або з поважними причинами робиться, повторюється ця повістка з викликом на допит. Якщо кілька разів людина не приходить без поважних причин, то особа буде оголошена в розшук. Вручення підозр оточенню Порошенка – лише початок, впевнений експерт з правосуддя Євген Крапівін. Це переслідування колишнього близького оточення президента Порошенка. Тобто в нас не секрет, що є люди, які в такі вразливі, оскільки обіймали якісь дуже високі посади, і які дуже часто вчиняли злочини дійсно, тому що є питання по Гонтареві, є питання по Філатову і по Ложкіну, і так далі. І зі зміною влади політичної завжди починаються подібні переслідування. Біля Генпрокуратури помічаємо Надію Савченко, який не продовжили термін запобіжного заходу. І до наступного судового засідання вона вільно ходить Києвом. Її підозрюють у плануванні держперевороту. Вона прийшла відмітитись до ГПУ і впевнена, що тепер навпаки, люди з оточення чинного президента будуть сидіти, а вона буде на свободі за президента Зеленського. Той вже встиг заявити про можливе звільнення Юрія Луценка з посади голови Генеральної прокуратури України. Ми ж знаємо, що справи лежали дуже давно, так? Прокурор Кулик, здається, заявляв про це, якщо я правильно згадала прізвище. Зрозуміло, що справи були давно, зрозуміло, що вони були 5 років. Порошенко ж дав можливість Гонтареві все дочистити, довимести, попрацювати ще на нього і потім піти, втікти. Я думаю, що це було очікувано, тому що те, що дуже швидко перевзуваються всі в повітрі, ми чудово знаємо. Нагадаю, Генеральна прокуратура викликає для вручення підозр і допиту екс-голову адміністрації президента Бориса Ложкіна, заступника голови адміністрації президента Олексія Філатова та екс-очільницю Нацбанку Валерію Гонтареву. Повістки для них оприлюднили на сайті ГПУ. Усіх їх кличуть як підозрюваних у справі Курченка, якого звинувачують в участі у злочинній організації Януковича та вчиненні у її складі особливо тяжких злочинів проти України, зокрема у нафтогазовому і банківському секторах, які принесли державі мільярдні